been hung up. Доброго дня, шановний прем'єр-міністр, шановний Володимир Борисовичу. Сьогодні я, як міський голова Чорткова, разом з нашими дітками, з колективом, з вихователями, реабілітологами, звертаємось до вас з нашого центру реабілітації дітей з інвалідністю, який має назву «Дорога в життя». У 2019 році нашому центру виповнюється 15 років, відколи він почав свою діяльність. І ми хочемо також долучитися до тої ініціативи, яку ви проваджуєте в Україні, для кожного подібного центру новий автомобіль. І нашому центрі також потрібен такий автомобіль. Ми дякуємо за цю ініціативу уряду і дуже просимо вас почути наших дітей. Діти! Володимир Борисович, подаруйте нам автобус! Дякуємо! Чекаємо вас в гості, чекаємо в Чорткові. Наші діти найкращі!